Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Ми зараз будемо говорити про справу навколо бізнесмена Костянтина Живаго. Хтось його називає олігархом, хтось називає крупним бізнесменом. Так ось, з'явилася сьогодні новина про те, що Швейцарія арештувала його активи на понад 113 мільйонів доларів. І Державне бюро розслідувань працює над поверненням грошей в Україну. Допоможе нам розбиратися в декількох, мені здається, справах навколо Костянтина Живаго. Наступний спікер. З нами на зв'язку Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, Олексій! Добрий день! Дуже дякую, що ви змогли доєднатися до ефіру. Тож, от є Костянтин Живаго, і він з'являється вже вдруге, мені здається, за цей тиждень в інформаційному просторі. Спочатку ми бачили оцю таку шокуючу для багатьох новину про те, що голова Верховного суду, так, Всеволод Князєв, підозрюється в тому, що він отримав хабар у 2,7 мільйонів доларів, так, і одразу ж на цьому брифінгу НАБУ і САП було повідомлено, що цей хабар був пов'язаний з рішенням суду на користь бізнесмена Костянтина Живаго. Що так багато Костянтина Живаго в нашому просторі? Як ви це розумієте? Мені здається, на жаль, це дуже цинічна і дуже проста причина. Він просто, скажімо так, не системний олігарх, та він завжди був олігархом другого ешелону. Він недостатньо потужний, аби його захищав його там умовно якийсь статус великого ЦБ, і тому він фактично є показовим кейсом для наших правоохоронців. Ну, а просто те, що співпало і по з хабарем у суді, ну, оце, тут я думаю, що це просто співпало. Ну, ясно. Що правоохоронцям вдалося задокументувати саме це. Я знаю, що наші гроші, звичайно, досліджували і бізнес Живаго, і те, ну, в чому він підозрюється. Якщо ми правильно тут розуміємо, що ці 113 мільйонів доларів, які заарештувала Швейцарія, тут йдеться про банк «Фінанси та кредит». Чи могли б ви нашій аудиторії, ну, якби, оновити цю історію, а про що там йдеться? Ну, історія насправді дуже проста. 10 років тому Україна була такою гаванню для піратів всіх сортів, тобто кожен, поважаючи себе бізнесмен, для того, щоб бути крутим пацаном, так би мовити, який прийшов до успіху, повинен був мати там футбольну команду, свій банк, свій завод, своїх депутатів у Верховній Раді. От, умовно кажучи, і Живаго для обслуговування свого немаленького бізнесу теж мав свій банк. На жаль, цей банк був, як і всі інші подібні банки, створені для обслуговування інтересів його власника. Він не був чистою фінансово-кредитною установою в плані того, що це, знаєте, як банк для людей. І коли трапилась фінансова криза, і коли держава прийняла рішення чистити банківський ринок від подібних установ, ну, фініки лягли. Фініками їх називали через, ну, така абревіатура «Фінанси і кредит», то так журналісти між собою звали їх фініками для простоти. Фініки лягли, але з цього банку несподівано, скажімо так, для держави зникли гроші. Ну, і от в пошуках цих грошей всі ж прийшли до Костянтина Живаго, скажімо так. От ці гроші знаходять, ось ці гроші арештовують, а походу він ще й продовжує захищати в Україні свій бізнес від інших наїздів. В даному випадку те, що в суді трапилось, це стосувалося саме того, що рейдери хотіли, ну, фактично віджати у нього полтавський ГОК. Тобто це фундаментно основна така компанія, яка, ну, і зробила Живаго мільярдером. Тобто це ГОК, гірничо-збагачувальний комбінат. Давайте до нього трошечки пізніше повернемося, щоб просто не змішувати, щоб було все зрозуміло, знову ж таки, нашій аудиторії. Ви сказали про банк «Фінанси та кредити». От я побачив, що Костянтин Живаго взагалі-то з 2019 року перебував у розшуку саме по справі Державного бюро розслідувань. Тобто ДБР його шукає з 2019 року. І 4 роки не може знайти. А як це так?
Ну, він за кордоном просто постійно. Тобто, фактично, батальйон Монако у нас почав формуватися вже задовго до вторгнення. Оскільки, я ж кажу, роль Костянтина Живаго завжди була у тому, що він примикав до тої чи іншої політичної сили, в якій мав кількох своїх депутатів, і має один телеканал, який, ну, не можна назвати там суперпровідним в Україні, то фактично його публічний захист, ну, у порівнянні з іншими олігархами, ну, набагато менший. Тому, скажімо так, коли при новій владі стало зрозуміло досить швидко, що по ньому кримінальні провадження будуть летіти швидше, ніж по відношенню до інших олігархів, то от десь з того часу я зрозумів, що Костянтина Живаго треба буде шукати саме міжнародному розшуку. Слухайте, а от, пане Юрію, ви от з того, що ви сказали, от в мене особисто складається враження, що, ну, от зараз ми бачимо от такі справи, що вони пришвидшуються щодо Костянтина Живаго, саме тому, що він олігарх другого порядку, що от і канал в нього невеликий, ми говоримо про канал Еспресо, до речі, за допомогою каналу от зараз представники Костянтина Живаго поширюють повідомлення, що вони готові співпрацювати по цій справі щодо хабаря Всеволоду Князів, отак, голові Верховного суду. Там дуже цікава історія з цим хабарем. Тобто це пов'язано з тим, що він олігарх другого плану, чи це пов'язано все-таки з тим, що є певні підозри щодо його, можливо, корупційної діяльності? Ні, ну, в сенсі, те, що він пручається арештом, те, що він захищає свій бізнес, ну, це зрозуміла реакція, там, хоч олігарх першого ешелону, хоч другого. Це нормально. А тим більше ситуація з хабарем, там дуже, дуже комічна ситуація, ну, трагічніше комічна. Фактично виходить так, от те, що встановили детективи НАБУ, вони кажуть, що суддя, голова Верховного суду Князєв, оцей, взяв оцей мільйонний хабар за те, щоб прийняти рішення на користь Живаго, який судиться з рейдерами, які у нього віджимають оцей полтавський ГОК. І от що саме, чому він взагалі засудиться у Верховному суді, тобто пройшов всі ці інстанції? Тому що перед цим апеляційний суд, тобто суд нижчої інстанції, прийняв рішення на користь рейдерів. І от мої знайомі юристи, які вже встигли ознайомитися з цими рішеннями всіма, вони дійшли до висновку, що фактично у Верховному суді він отримав законне рішення. Тобто там не треба було давати хабар, не треба було його проплачувати, якби хабар не вимагала рішаюча сторона. Ну, тобто суд. Тобто, якщо все так, як кажуть детективи НАБУ, то виходить так, що Живаго заплатив за абсолютно правильне і законне рішення, якого просто не міг отримати в силу певних обставин. Чи то суд не хотів приймати законне рішення, чи то просто побачили для себе можливість, а чому, як то кажуть, не падають лоха. Без лоха ж і жизнь плоха. Чи то була якась політична вказівка на те, щоб рейдери отримали там зелену дорогу через суди попередніх інстанцій. І, до речі, це теж тепер цікаво. Якщо те, що кажуть юристи, правда, що за законне рішення Живаго, мовно кажучи, заплатив ті мільйони, то у правоохоронців мають виникнути питання до суду попередньої інстанції, який виходить, прийняв протизаконне рішення. Проти Живаго. А там щось арештів в апеляційному суді я не чув. Ні арештів, ні затримань, і питань до нього не виникає досі чомусь. Тому ситуація така дуже цікава. Слухайте, ну от з полтавським ГОКом, а те, що дуже цікаво дійсно, те, що ви кажете, подоїти лоха, якщо рішення законне і, ну, просто за законом він мав бути визнаним. Ну, от саме те рішення і мало бути прийнято, але він ще за це заплатив 2,7 мільйони доларів, ну, от так стверджують наші правоохоронці. А що там? Що за рейдери? Хто намагається забрати полтавський гірнозбагачувальний комбінат у Костянтина Живаго? Ну, там, на жаль, все покрито муроком офшорної тайни. Те, що ми зрозуміли, ну, з формальних зв'язків, там, ну, мовно кажучи, прослідковуються зв'язки там з кількома дніпропетровськими юристами, ну, з Дніпропетровщини, яка там славилась кількома угрупуваннями, з потужними юридичними угрупуваннями, які, ну, історично так любили наводити шорох по рейдерським захопленням по всій Україні. Ну, учасники ринку, ну, мої знайомі юристи, скажімо так, всю цю ситуацію дуже добре рифмують з прізвищем заступника голови
голови Офісу Президента Андрія Смірнова, який от в Києві в Офісі Президента з'явився саме теж з Дніпра. Ну, він там був юристом певний час. І, скажімо так, оскільки він в Офісі Президента займається саме судовою гілкою влади, ну, це його сфера компетенції пряма, зона відповідальності, то юристи так собі міркують, що, ну, тоді було б логічно, якщо якісь рейдери отримали спокійно рішення судів на свою користь. Ну, натякаючи на телефонне право з боку Андрія Смірнова. Ну, жодних доказів, звісно, цьому немає. На відміну від ситуації з Андрієм Ратушним, з Романом Ратушним, якщо пам'ятаєте, так. Андрій Смірнов тоді сам засвітився на телефонних розмовах з погрозами активісту, і він там фактично натякав, то, що у активіста будуть проблеми з відомим Дніпропетровським, знову ж таки, юристом, який теж добре лінкується з рейдерськими історіями, з Геннадієм Корбаном. Так, так. І тому треба сказати, що Роман Ратушник загинув, на жаль, так, він загинув під Ізюмом, тобто це також треба пам'ятати. Так, так, вибачте. Вибачте, в мене щось згадав аж комок під горлом, бо Роман фактично переміг тих рейдерів в судах, але от загинув на фронті, не дожив до дня своєї перемоги. Ну, от, так, так, ви знаєте, що ще ми, ну, от наші колеги, в тому числі з «Української правди», про це писали, говорячи про голову Верховного суду Всеволода Князєва, коментували це таким чином їхні джерела, що Князєв, значить, мав певний конфлікт з цим Андрієм Смірновим, що Смірнову могло не подобатися те, що Князєв напряму заходить до очільника Офісу Президента Андрія Єрмака. В мене насправді немає ніяких, як би сказати, підозр. Ну, голова Верховного суду може спілкуватися. Це відома історія. В кулуарах про це багато говорять, про конфлікт між Князєвим і Смірновим. Тобто вони, умовно кажучи, і регіонально різні такі касти, і вихідці з різних прошарків. Тобто Князєв – це з суддівської історії, Смірнов – це з адвокатської історії. Один з Миколаєва, інший з Дніпра. І, звісно, між ними іскрило, тому що Князєва призначали поперек, умовно кажучи, тобто Смірнов не мав впливу тоді на це рішення. От, тому там все, і прізвище Портнова там між ними там постійно фігурує. Тому, скажімо так, бульйон для чуток, ну, досить такий наваристий створено зараз, коли там всі можуть гадати. Але на що ми точно вже розуміємо, і що точно зрозуміло з записів детективів НАБУ, що це точно вже удар в центр прийняття корупційних рішень. Ну, буду очікувати, що детективи підуть далі. Пане Юрію, наостанок, просто для того, щоб прояснити все нашій аудиторії, чи все я правильно зрозумів. Значить, є Костянтин Живаго, в нього великі бізнеси в Україні. Як це, перлиною його бізнесу є Полтавський гірнозбагачувальний комбінат. Є певні рейдери, які хочуть цей комбінат в нього забрати, і можуть бути підозри, ну, як мінімум, є такі чутки, ми не можемо це не підтвердити, не спростувати, що от є Андрій Смірнов, заступник голови Офісу Президента, який займається судовою гілкою влади, який нібито може мати до цього стосунок, а може і не мати. І от, звернувшись по рішення по цьому полтавському ГОКу, Костянтин Живаго звертається до Верховного суду. Там можна підозрювати, що судді вимагають за правомірне навіть рішення великий хабар. І, як підозрюють НАБУ та САП, що от Костянтин Живаго через посередників голові Верховного суду Всеволоду Князєву передає 2,7 мільйонів. Все я зрозумів. Ну, приблизно така історія. Якщо, зрештою, виявиться, що Князєв навіть це рішення ще й приймав, аби нашкодити Смірнову, ну, якусь таку, знаєте, поперек знову його інтересів зробити історію, це теж може бути пояснювальною такою причиною. Але, буду сподіватися, що колись ці учасники цих історій напишуть якісь мемуари, з яких ми дізнаємося, з якого клубка інтересів це було все це зіткано. Але головне те, що кажу, навіть якщо це відбулось там з цієї купи причин, головне інше. Детективи НАБУ зробили дуже проривну штуку, і я от для себе оцей день 15 травня, навіть помічу червоним в календарі, щоб тепер згадувати його постійно, оскільки це той день, коли вже влупили вже в таке серце, що судово
судова система отримала такий сигнал, що, ну, я навіть жартував, що було б дуже добре, якби детективи змогли встановити напередодні відеокамери у помешканнях усіх суддів України, щоб на камери зняти просто скільки ж суддів потім побігли переховувати щось з диванів, десь закопувати на городах. Цікаво було б. Зрозуміло. Пане Юрію, вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.